Тепер про Путіна, їхнього головного очільника терориста. Він на саміті БРІКС зіштовхнувся із закликами припинити війну в Україні. Про це повідомляє агентство Reuters. Зазначається, що китайський лідер Сі Цзіньпінь заявив, що хоче забезпечити найкращі шанси на мир. Ми повинні працювати над якнайшвидшою деескалацією ситуації, прокладати шлях до політичного врегулювання, сказав Сі Цзіньпінь Путіну. І голова КНР обговорив з ним ситуацію на Близькому Сході. Протистояння між Ізраїлем та Іраном ставить увесь регіон на межу повномасштабного зіткнення, заявив господар Кремля. Своєю чергою Сі наголосив, що необхідно досягти припинення вогню в Газі і зупинити поширення війни у Лівані.